У нас скайп є, добрий вечір. Доброго вечора. Ну все, я зрозумів. Коломії, привіт. Я Ростоком теж вітаю. Добре, що знаєте. Дуже готувалися. Я завжди готовий. Чули. Ну, це ж треба. Вася, ну давай називайся, щоб люди розуміли, хто це дзвонить. Що за моджахет такий? Добрий вечір. Мене звати Василь, прізвище Крутча. Я журналіст. Так. Якого видання? Бо я не в курсі просто. Якого видання? Бо я не в курсі просто. Є таке інтернет-проект «Ісландія». В рамках цього проекту виходить школа корупції. Я є одним із ведучих цього проекту «Школа корупції». Сідайте 5. Дякую. Зараз буду я, мабуть, оцінки вже вам ставити. І дуже прекрасно, що ви, пане Анатолій, говорили... Менше тексту, по суті, задайте питання, не робіть собі рекламу. У себе на Ісландії можете багато базікати. Я вже модерую, добре? Чого ви хвилюєтесь? У вас діалог. Діалог двох сердець, розумієте? Мені туди не цікаво. Ні, вам на цю камеру. Дивіться, я просто хочу задати запитання. Але для того, я з повагою відношуся до глядачів. І щоб було зрозуміло для глядачів, я хочу коротеньке резюме зробити, щоб було зрозуміло, от і все. Значить, дивіться, пане Анатолій, так трапилось. Так слухати чи дивитися, я вас бачу. Можете бачити, дивитися і слухати, це дуже добре, що ви можете разом. Ви чітко висловлюєте свої бажання, бо ви губитеся в бажаннях, і я починаю сам губитися, чи ви адекватно сприймаєте дійсність. Ви не хвилюйтеся. Так, а хто сказав, що я хвилююся? Тези, які вас навчили в коломійській школі, є доречними в коломійській школі. Я зараз маю глядачам пояснити. Василь, він один. Я зараз дай поясню, бо ви так будете тут цей пінг-понг влаштуєте мені півтори години. Дай я поясню глядачам, Вася. Ну нетерпенний. Я зараз ти все скажеш, ніхто тебе не виключатиме. Дивіться, тут є історія така, є так званий тіндер-скандал. І Василь, я так розумію, він є одним з фігурантів в плані звинувачення стосовно... Власне, не є. Не є, так? Не є, тобто, він є просто добре, спойлер. Свідок, ти як він свідок спойлер. Проходиш по справі. Спойлер. Тобто, ніяк. Ніяк, ясно. Ну тоді... Тоді можна мені роз'яснити? А тепер давай. Значить, дивіться, в цій справі я є ніким, але... Хороше визначення, я навіть би ворогові не побажав так себе обзивати. Не перебивайте, будь ласка. Ні, просто мені неприємно, що ви, людина жива і притомна, визначаєте себе як ніхто. Це вроді би... В цій справі, в кримінальному провадженні, я є ніким. Не дивлячись на це, був проведений обшук в мене вдома. Були вилучені мої особисті речі, зокрема техніка, ноутбук, телефони. На цих ноутбуках, телефонах, можливо, зберігаються мої журналістські матеріали. Я готую час від часу журналістські розслідування. Мої матеріали вже неодноразово ставали відкриттям кримінального провадження проти народного депутата. Реклама міністра, платна? Яка це не реклама? Сам себе реклама. Звільнення трьох прокурорів Дніпровського району. Можливо, чули про банду лисих птахів. Це моя робота. От, ситуація наступна. Ваш підлеглий Опанасенко Віталька сказав, що він мені... Васю, скажіть, в чому питання до мене? Ви розказуєте, зараз розповісте історію всієї генпрокуратури. Це дитяче. Та ви не в Верховній Раді, навіть там регламент 3 хвилини. Ви вже 3 хвилини говорите, я не можу тями догнати про що. Ваш Віталька Опанасенко сказав, що він готовий мені повернути техніку, якщо я скажу, хто мені надсилає інформацію, зокрема фотографії різні. Скажіть тепер мені, будь ласка, чи маю я право, як журналіст, не називати джерело своєї інформації? Раз. Це перше запитання. І скажіть, будь ласка, чи не є це тиском ваших підлеглих на мене, зокрема, як на журналіста? Це два. І третє. Мені відомо достеменно, що 1 лютого прокурор Якимчук попросив провести експертизу... Оп. Обіцяв, що не виключимо, він підвис. Так регламент, регламент там вже автоматично. Там вже у Верховній Раді автоматично 3 хвилини і потім. Слухайте, мені так іноді шкода через. Я перепрошую. Так, давай. Мені достеменно відомо, що 1 лютого Якимчук подав подання, щоб мою техніку провели експертизу, взламали. Але також мені відомо, що злом мого ноутбука вже відбувся в кінці лютого, і в мене є це підтвердження в цьому. То скажіть, будь ласка, це що, кінці лютого? Фальсифікація проходить. 3 запитання. Ні, Вася, чи... стоп, в кінці лютого? Описка в нього. У нас 6
Вони оглянули мій ноутбук. У мене є цьому підтвердження. Ну, ти сказав лютого, тому я уточнюю, бо сьогодні 6-е. На початку лютого він подає мою техніку на експертизу, щоб її зламали, але мені відомо, що ноутбук вони оглянули в кінці січня. Мені відома конкретна дата січня і конкретна година. Тому запитання, чи не є це тиском військових прокурорів на мене як на журналіста? І коли мені дадуть мої речі? Я почув, три питання поставив Василь. А нагадайте перше, бо перше, ти багато говорив в рекламному блоку. Чи є в нього права не називати джерела? Якби він ходив до бібліотеки, а не тільки гуглився, то він би прочитав Конституцію. Це така невелика брошурка, де написано «Права і обов'язки громадян». Він має право взагалі нічого не свідчити згідно статті 63 Конституції України. Якщо йому це невідомо, то я йому зараз це роз'яснюю. І на всі подальші ваші ролі, як ніхто в будь-якому процесі, ви можете застосувати статтю 63 Конституції. Друге питання, яке? Тиск на журналіста. Я не знаю, що таке тиск, суб'єктивне сприйняття клопотів, які завжди виникають у любої сторони процесу кримінального переслідування чи кримінального розслідування, можна сприймати суб'єктивно чи об'єктивно. Пан Василь, напевно, знаючи і нотну, і всі інші грамоти, може, і китайські іерогліфи, може написати відповідну скаргу, щоб кваліфікаційно-дисциплінарна комісія чи вищестоячий прокурор розглянули його аргументи, дослідивши чи опитавши його, чи вияснивши всі моменти. Словом, тиск, зрада і все пропало у нас в Україні, по-моєму, вже поспіль добрих 10-15 років називають все, що відноситься до інструментів державної влади. Да, це клопіт. Любе розслідування – це клопіт. Нікому не хотів би побажати бути учасником будь-якого процесу, який повинен завершитися судовим розглядом. Ну, але так є. Василь вибрав собі спойлерну роль хештега для Ісландії, якою керує чи якою, яку фінансує пан Петру, кандидат президенти, його ж прав не позбавили, він пішов, зареєструвався, гроші сплатив. 2,5 мільйона, так. Ну, це слава Богу. Я радий, що хоч таким чином він поповнить державний бюджет внаслідок своїх всіх чемних і нікчемних дій за весь період його медійної діяльності. Так, і ну, я точно знаю, було, що він не пройде. Це ж не... Я не знаю, я не Господь Бог. Я не ЦВК. Думаю... Дивіться, і третє питання було, Вася питав, коли йому повернуть техніку. Ви знаєте, я особисто не розслідую справу, я завтра обов'язково поцікавлюся, але наскільки я пригадую, Вася Кручак, який дуже, в кавичках, любить генерального прокурора, Луценка, Юрій, Луценка, буквально на другий день після вилучення цього комп'ютера, з погрозами йому там дзвонив і писав, генеральний прокурор викликав мене і каже, верніть, тому що у нього вагітна дружина, там якісь речі домашнього вжитку, верніть. Я знаю, що команда була повернути, оглянути і повернути цей комп'ютер, чи він повернути, я зараз наразі не готовий сказати. А якби не було вагітної дружини, то не повернули б? Ні, я просто процесуальний статус ніхто, який дзвонить генеральному прокурору, який дає мені вказівки, не маючи на то жодного права по процесу. Ну, от такі відповіді, Василь. Ну, я дякую за відповідь. Я чемно вислухав, я не перебивав, так як це робив Анатолій. Але я хочу сказати, що Анатолій трошки лукавить, відповідаючи на такі запитання. Ми всі лукавимо. А я попереджав на початку програми, що він хитрий. Я оце відчуваю просто, знаєш, як флюїди якісь. Він реально лукавить. Просто він дуже часто... А буває, що нереально лукавить? Ви такі дефініції мені даєте, що я не можу навіть зрозуміти. Ви це навчилися у Коломиї чи ви заїжджали у Ростоки? У Ростоках краща школа. Я не буду спорити, де краща школа. Я тільки правильно, знаю... ви маєте можливість переглядати це зараз під час нашого спілкування. Ви програєте. 1-0, сідайте. Дякую. Ну, це не відповідь. Так немає питання, ми просто дискутуємо. У нас вже немає регламенту, Васю. Між іншим, я дійсно втішений за ту рекламу і за той відеоролик, де військові на автомобілі, залишайтеся людьми. Чи увага, люди. Шикарний ролик. Я не розумію, про які ролики йде мова. Ну, як не розумієте? Як не розумієте? Сімейна пара їде в автомобілі, свариться, перед ними їде військовий автомобіль. Написано, обережно... люди,
чи щось там таке, і солдат замальовує одну букву, і там будьте людьми, щось таке. Я тепер задав хороший ролик, але це не шикарний. Тема нашої він людяний. У кожному з нас є щось людяне, і все-таки архетипічні і, скажімо так, патріархальні засади місцини, де ви народжені, де вам рубали пуп, все-таки у вас спостерігаються. Я вірю, що у вас ще є шанс виправитися. У мене нема від чого виправлятися. Бо я та Боже, та не робіть себе геть якогось нікчому. Ви ніхто, у вас немає нічого, ну просто жах. Я мені хочеться вам допомогти. Вась, в тебе є ще питання, тому що я тепер маю питання. І, ну, вже... Я дякую за надану можливість, але ще раз кажу, він є обманщик. Бо тому, що... О, помінялася риторика лукавий, чи обманщик, розумієш? Ну, от, просто хай віддасть мені мої речі від, законні. Віддайте речі людині. У нього вагітна дружина є, так? Вже народила. Дружина народила дитину. Слава Богу. Слава Богу, здоров'я. Як назвали? Даніела. Прекрасно. Прекрасно, але ще раз кажу, нехай віддасть речі, все, тільки почув, закон Вась, були виробні. Не... І, бо тому що на обшук привели підставних свідків. Я потім довідався, що Людмила Тороп, яка була понятою, була колишньою працівницею прокуратури. І за цей обшук вона взяла гроші від слідчого Михайла Блажка. Все, почули. Василю, дякую за дзвінок.